Всім добрий день. У нас з 21 лютого по 27 лютого в АТБ у нас знижки. І є дуже гарні знижки, на кої-які товари. Так, почнемо з огляду. Кукуруза консервована у нас буде коштувати 35,90 вираз. 32% знижка. Чіпси Лейс 38% знижка. 34,90. Йогурти. Йогурти Малакія зі злаками будуть коштувати 39,90. Білий йогурт 40 гривень 50 копійок. Кава. Кава Амбасадор. Преміум розчинна мелена та в зернах буде коштувати 163,50 200 грамів, 89,50 200 грамів і в зернах 1 кіло буде коштувати 288 гривень 50 копійок. Так, також будуть знижки у нас на нектар. Яблучно-виноградний, яблука-вишня, яблука-гранат і яблука-ананас. 0,950 грамів, 26,90 і на ананас яблука буде 33,90. Ковбасні вироби. Ковбаса напівкапчена, салямі фінська за 420 грамів буде коштувати 74 гривні 90 копійок. Чеснокова, вибір м'ясомісний, ковбасний ряд, 420 грамів, 39,50. Крабові палички, водний світ, 520 грамів, буде коштувати 91,90, 40% знижка. Так, далі, ковбаса сиров'ялина. Іспанський виробник, 80 грамів, це нарізка, 52 гривні 90 копійок. Сосиски варені, докторські фірмові, м'ясна лавка, 330 грамів, будуть коштувати 44,90. Рулет курячий, варено-капчений, 100 грамів, 21,99, 27%. Я купляла непоганий цей рулет. Так, далі у нас риба, вомер холодного капчення, буде коштувати 100 грамів 25,29. І окунь гарячого капчення, айсберг, 100 грамів буде коштувати 27,29. Мойва свіжеморожена, веладіс, 700 грамів буде коштувати 74,50. Пресерви. Оселедець філе мат'є в олії. 240 грамів буде коштувати 40 гривень 80 копійок. І коктейль з морепродуктів в олії. 200 грамів буде коштувати 44,90. Так, вареники з картоплею заморожені. Вареники 900 грамів будуть коштувати 39,50. Пельмені з яловичиною та свининою заморожені, 90 грамів буде коштувати 74,50. Тісто листово-дрожжеве 900 грамів буде коштувати 46,90. Паштет печінковий, класичний, 340 грамів буде коштувати 26,90. І паштет печінковий 85 грамів буде коштувати 11 гривень 50 копійок. 38% знижка, непогана. Шинка італійська 340 грамів буде коштувати 52,50. Так, майонез. Майонез Чумак, провансаль. 67% жирності, 300 грамів, буде коштувати 28,50. Дуже непогана ціна, можна купляти Чумак. Так, далі, Чумак 72% жирності, 29,30, 300 грамів. Соус
чесниковий і бургерний буде 180 грамів, буде коштувати 13,50. Так, далі у нас сир твердий, своя лінія, голландський та вершковий, 45,5% жирності, буде 160 грамів, 44,50. Сир плавлений, гауда, чеддер, тост, 40% жирності, пластинки, будуть коштувати 130 грамів, 42,90. Сир м'який, бринза, 170 грамів, буде коштувати 40 гривень 50 копійок. Сир кисломолочний, дитячий, ягатинський, 90 грамів, 90 грамів, 11 гривень 90 копійок. Сиркова паста, яблука полуниця, банан, малина, слива, персик, чорниця для дітей. 90 грамів буде коштувати 12,20. Сметана. Сметана президент, 10% жирності, 325 грамів, буде коштувати 24,90. Кефір. Ферма, 840 грамів, буде коштувати 32,90. Сирок глазурований з ароматом ванілі, з наповнювачем кокоса. Буде коштувати 36 грамів, буде коштувати 8 гривень 50 копійок. Молоко згущене, варене і риска, і не збиране з цукром. Буде коштувати 340 грамів, 41,90 це іриска. Незбиране згущене з цукром 440 грамів, 47,50. І 900 грамів буде коштувати 91,50. Чай «Альпійський букет» в пакетиках 28 гривень 90 копійок. Тут 27 пакетиків. А також чай з ароматом полуниці та карамелі, банану та ванілі на основі зеленого чаю. Стік 10 грамів, буде коштувати 7 гривень 40 копійок. Зефір. Зефір класичний Жако, 350 грамів, буде коштувати 37,50. Вафлі Рошен. 216 грамів буде коштувати 27,90, 35%. Вафлі Мілк Какао, 142 грами, буде коштувати 22,50. Цукерки Аркадія і Ромашка. Це смачні цукерочки, я купляла їх. 100 грамів буде коштувати 12,90, це Аркадія, і 11,35 це Ромашка. У нас тут готовий сніданок. Готовий сніданок Ліон, 375 грамів, 70 гривень, 90 копійок. Вермішель швидкого приготування зі смаком гострої курки, яловичини та грибів. Своя лінія, 7,90. Корм для котиків, 11,40, 10,40, 19,90. Для дорослих з ефектом виведення шерсті. Так, напій зі смаком груші, живчик, 2 літри, 26,50. Напій смак чамбо, полуниця ківі, 2 літри, буде коштувати 22,90. Вода, поляна квасова, дуже гарна лікувальна вода. 1,5 літри, буде коштувати 20 гривень 90 копійок. Прокладки гігієнічні, 10 штук, 28,50. Другі будуть 34,90, 10 штук. 10 штук 25,90. І 40 штук 45,90. Засіб для прання рідкий універсал, 4 кіло, буде коштувати 135 гривень, 40% знижка, дуже гарна пропозиція.
але я не користувалась оніксом, не знаю, що це. Так, онікс Сантрі гель для чищення 1 кіло буде коштувати 45,90. Далі у нас Арко гель для душу та шампунь 49,90. Для гоління гель 77,50. Крем для гоління Арко 30,90 гривень. І піна для гоління 300 мл 52,90. Так, улюблені серветочки, не знаю як ви, а я оці купую завжди. 150 штук буде коштувати 29,90. І рушник паперовий, тришаровий, з кольоровим тисненням, буде коштувати 49,50, тут тільки один рушник. Так, далі у нас йдуть алкогольні напої, коньяк, бренді, горілка. Тут нема знижок, але я вам покажу. Є от напій Фраголіна 0,75, буде коштувати 69,90, 40% знижка. Так, віскі, пиво, пиво і ще раз пиво. Тут у нас дитячі книжечки. Далі у нас йдуть іграшки. Іграшки антистрес. І у нас тут салатниця, набір пластиковий, контейнер буде знижка 159 гривень за одиницю стекляний. І ще більше контейнер літровий Крауф. Буде коштувати 199. Так, далі у нас тут йдуть без знижок. Так, на рушники буде знижка 99,90, розмір 50/90, буде знижка 28%. Елемент живлення буде коштувати 229 гривень за одиницю. 8 штук, тут її 8 штук, буде коштувати 229 гривень. Так, сушарки, совочки, це у нас все без знижок. Кому потрібно. Так, крем Сила Карпат, крем для вен, крем для суглобів, крем Дікломет. Так, бомба для ванн з сюрпризом 45,90, ефірна олія 39,90, евкаліпт, лаванда, лимон, білизна, капці 59,90, гостєві, кімнатні гостєві, блокнотик, листівка, ручка, набір, горщик, добрива. Це, що нам пропонує зі знижками, і так знайоме нас АТБ з 21 по 27 лютого. Приходьте, купуйте. Всього вам самого найкращого і вигідних вам покупок. Пока-пока!